Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Кривоозерському районному суді розглядали кримінальне провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка та його підлеглих. До Дня захисту дітей в Миколаївському дитячому містечку Казка відкрили фотовиставку під назвою «Впадаємо в дитинство». На Миколаївському стадіоні «Юність» розпочався фестиваль середньовічних боїв «Кубок у Львів 2019». У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, а також його підлеглих Валентини Голинської та Ігоря Єфімова, які обвинувачуються у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – хабарництво. Прокурор Вадим Боровський заявив про низку невідповідностей у матеріалах справи. Відповідно до статті 291 Кримінально-процесуального кодексу України, обвинувальний акт має бути складений і підписаний уповноваженою особою з посиланням на дату та місце його підписання. Написано, що він складений у кабінеті, це стосується місця складення обвинувального акту першого заступника керівника Первомайської місцевої прокуратури. Посилання на дату 02.07.2018 року. Хочу звернути увагу, що рівно з 02.07.2018 року по 27.08.2018 року я перебував у відпустці і вказаний обвинувальний акт фізично не міг бути складений у моєму кабінеті. Також прокурор заявив про відсутність в реєстрі матеріалів досудового розслідування постанови про призначення групи прокурорів від 26 лютого 2018 року і відсутність печатки на обвинувальному акті. З цих підстав прокурор заявив усне клопотання про повернення обвинувального акту на доопрацювання. Обвинувачений Олексій Мірошниченко назвав справу відносно себе та своїх підлеглих провокацією. Я переконаний в тому, що неупереджений і ґрунтовний розгляд цієї судової справи, він це доведе. І в цій ситуації ці люди, які організували цю провокацію, вони самі розуміють, що вони можуть опинитися на лаві підсудних, тому вони просто затягують розгляд цієї справи. Намагаються з боку представників звинувачення і тих правоохоронців, які організували цю провокацію. Тому вони зацікавлені в затягуванні цього розгляду. І в цьому плані, я думаю, що все одно нічого в них не вийде. Повернення обвинувального акту прокурору передбачає не формальну невідповідність такого акту вимогам закону, а наявність у ньому таких недоліків, які перешкоджають суду призначити судовий розгляд. Формально обвинувальний акт, який був наданий прокурором, він відповідає вимогам, які зазначені у статті 291 КПК України. Необґрунтоване повернення обвинувального акту, заявила адвокатка, тягне за собою порушення вимог 6 статті Європейської конвенції з прав людини, згідно з якою кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку. У даній справі, говорить Лариса Петренко, адвокати протягом року намагаються розпочати слухати обвинувальний акт, і весь цей час їх підзахисні перебувають у стані, який не дозволяє захистити свої права. Розгляд справи по суті не розпочато. То, що зараз відбувається, то прокурор підтверджує скоєння працівниками прокуратури кримінального правопорушення, яке передбачено статтею 367 і трактується як службова недбалість. І ми це так не залишимо. Вимоги про вказання в обвинувальному акті кабінету або місця в кабінеті чи в іншому приміщенні, де його складено, Кримінально-процесуальний кодекс не містить, говорить Сергій Безушко. Достатньо того, що документ складено в місті Первомайськ у приміщенні місцевої прокуратури. Нема у КПК, заявляє адвокат, і вимоги про наявність на документі певної печатки. Незрозуміло, чим керується прокурор, обґрунтовуючи свої доводи. Напевно, що прокурор керується Кримінально-процесуальним кодексом міста Первомайська, соавтором якого він, напевне, являється. Але ми цього кодексу не бачили ніхто з нас. Ні сторона захисту, ні суд. Прокурор відповів на звинувачення його як процесуального керівника у недбалості. Я говорю як прокурор, який є дійсно процесуальним керівником, і керівництво передбачає відповідно до Кримінально-процесуального кодексу не керування діями, там є всі самостійними.
Прокурор попросив долучити до справи копію наказу про його відпустку, але суддя відмовила. Після перерви суддя оголосила. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер останньої цифри 091 від 21 грудня 2017 року, за яким Мірошніченко Олексій Володимирович, Хвилинська Валентина Миколаївна, Єфімов Ігор Федорович обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, повернути прокурору Первомайської місцевої прокуратури. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Зброя, обладунки та бої, у яких не було крові. Сьогодні у Миколаєві на стадіоні «Юність» стартував 4-й міжнародний лицарський фестиваль середньовічного бою «Кубок Ольвії 2019». Микита Шатілін – один з учасників фестивалю. Приїхав з Києва. Представляє клуб середньовічного бою «Айна Бера». Займається цим спортом рік. Розповідає про своє екіпірування. Це є обладунки, десь 12-13 століття. Як бачимо, вони наварені один на одну. Конструкція доволі легко дає змогу присідати та виконувати різноманітні рухи. Користувалися тяжкою піхотою лицарів. У мене обладунки звичайні. Як правило, у нас майже всі бійці носять такі обладунки. Вони роздільні, кріпляться одна до одної, незалежно одна від одної. А є ще цілісні комплекти, які одягаються прямо на цілісну частину тіла. Під час сьогоднішніх боїв Микита Шатілін виконував функції алебардиста. Говорить, допомагає досвід занять боротьбою. Я намагаюся прибрати супротивників та стараюся зменшити живу силу супротивника. Справа в тому, що я можу наносити удари як і з дистанції, так і можу і зближатися, і боротися. Розпочався фестиваль з бугурту. Це тип бою, у якому б'ються між собою дві команди. За знаком судді лицарі розпочинають наступ. Потерзуємо наших бійців. Давайте бурними аплодисментами, будь ласка. Протягом хвилини частина бійців вибула з гри. Цьогорічний фестиваль приїхали 60 лицарів, які змагатимуться у різних номінаціях – бугурті, 12 на 12, 5 на 5. Співорганізатор Кубку Ольвії 2019 Василь Цимбал говорить, це перше змагання середньовічного бою, які проводяться на території Миколаївщини. У нас дуже багато тут цікаво, але перш за все ми позиціонуємося як серйозний культурно-спортивний такий захід, який має собі за завдання, щоб тут на півдні України, щоб тут був такий серйозний вже фестиваль. Бо є фестиваль у нас серйозний в Києві, є фестиваль в Тростянці, є на Західній Україні. До нас тут такого фестивалю не було, отже, ми четвертий рік поспіль намагаємося тут робити і, як ви бачите, дуже серйозні бійці до нас приїжджають. У змаганнях середньовічного бою суворі правила, говорить співорганізатор фестивалю Василь Цимбал. Кожна номінація дуже серйозно прописана, куди можна бити, куди не можна бити, по яких очках що рахується, які є зарахування, яких нема зарахувань. Це всі правила, всі бійці їх знають і судді дуже чітко відстежують, що там робиться, є хронометраж боїв згідно з цими нормами і правилами, і отже з цими правилами вони і воюють. Боєць виходить з гри по двох причинах. Аби його валять на землю, і він вже не може, не має права підійнятися все до кінця цього сходу. І якщо він зробить якийсь чинок, якийсь удар, який не дозволяється правилами. Тоді суддя, завдяки оцьому дрну, ви його бачили теж, такий здоровий, він його бере і саджає, скаже, все, ти вийшов з гри на сьогодні, все, вийшов з гри на цей бій. Христина Дзюба представляє одеський клуб «Тамерлан». Займається другий рік. Бере участь у двобоях з чоловіками, ділиться враженнями. Це дуже драйвово, це дуже енергійно, тобто той, хто любить і історію з одного боку, і якісь такі енергійні види спорту, контактні види спорту, це дуже круто. Зараз як вже багатенько дівчат займається цим, є жіноча номінація, але є і загальні там, де чоловіки з жінками змагаються в двобої, і це нормально сприймається без якихось стереотипів. Ілля Котов, співорганізатор фестивалю, говорить, порівняно з першими роками рівень проведення заходу зріс, тому що підготовку розпочали наприкінці минулого року.
Отличається красотою, масштабом. Відрізняється красою і масштабом, тому що зараз ми постаралися врахувати помилки попередніх періодів і зробити все якісніше. У нас буде якісний концерт, у нас цікавіші битви, у нас, як мінімум, більше затінку для глядачів та для бійців. Це означає, що не треба буде так страждати від спеки. Це прекрасно. Роман Шутов – один з гостей фестивалю, живе у Києві. Разом з дружиною Анастасією Гернегою вдруге приїхав на Кубок Ольвії. Автомобільна подорож подружжя тривала 10 годин. Говорять, видовище того варте. Фестиваль зростає, звичайно. От. І дуже тішить, що цей вид спорту, він, в принципі, розвивається зараз не тільки в Україні, а в усьому світі. Те, що у них зараз і міжнародна асоціація, те, що є чемпіонат світу, те, що цей спорт це дійсно вже є не просто якесь хобі там чоловіків і дівчат, які там просто їм подобаються середньовічні бої, а це дійсно вже, знаєте, такий повноцінний вид спорту з правилами, з асоціацією і так далі. Ну, це класно. І, звичайно, це відбувається на рівні чемпіонатів світу, які, до речі, в Україні проходили цього року. І такий фестиваль, як Миколаївський, це дуже круто. Змагання на Кубок Ольвії тривають 2 дні. Сьогодні кваліфікаційний раунд, завтра фінальні битви. Офіційне закриття фестивалю розпочнеться о 17-й годині. Володимир Степанов, Сергій Куропятніков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 1 червня, на честь Дня захисту дітей, у миколаївському дитячому містечку Казка відкрили фотовиставку під назвою «Впадаємо в дитинство». Свої дитячі фотографії на виставці показали 160 миколаївців. Серед них і директор Миколаївської обласної дитячо-юнацької спортивної школи шахів Руслан Хамзін. Каже, на дитячому фото йому 4 роки, а це 60 років тому. Дитинство – це здорово. Дитинство – це прекрасно. У мене так вийшло, що батьки були військовими, і мені довелось поїздити по всьому світу, в багатьох республіках колишнього Радянського Союзу. Зміна місць проживання вплинула на таку розширену географію друзів, з якими ми й досі підтримуємо зв'язок. Одна з фото була без підпису. Миколаївці мали відгадати, хто цей хлопчик. Насправді ж на фото була дівчинка, миколаївська журналістка та телеведуча Анастасія Прокоф'єва. Когда увидела эту фотку в числе отбираемых, так, о, вот кто будет нашей фотозагадкой. В прошлом году Любаров был девочкой, родители хотели мальчика, поэтому наряжали как могли. Адміністраторка фотовиставки Тетяна Жарінова розповідає, ініціатором фотовиставки другий рік поспіль є В'ячеслав Сімченко, бізнесмен. Більшість людей погоджувалися одразу і шукали, рили свої архіви, сімейні фотоальбоми, хтось там дзвонив мамам, татам, десь там пересилали фотографії. Тобто є навіть світлини, які там десь сканували в Германії і слали сюди. 1 червня – це не лише свято для дітей, тому ми вирішили робити це свято для нас, для дорослих. Для дорослих встановили батут, всім охочим наносили аквагрим, з кульок облаштували фотозони. Виставка «Впадаємо в дитинство» діяла до 19-ї години. На Соборній миколаївські рятівники провели родинне свято «Зробимо життя безпечним». Під час заходу демонстрували аварійно-рятувальне обладнання, діяла виставка пожежної та спеціальної техніки. Діані Зубковій 7 років, зараз дівчинка на канікулах, ділиться враженнями від свята. Я залазила в кузов машин, мені дуже сподобалось, все дуже гарно. Для дітей діяли спеціалізовані локації. Всі охочі могли приміряти на себе спорядження працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Окремо для глядачів рятівники показали різновиди спецодягу. Також пригасіння нафтових та газових фонтанів. Сейчас відбудова. Начальник головного управління ДСНС України в Миколаївській області Максим Грицаєнко каже, родинне свято до Дня захисту дітей організовують щорічно. Основною метою цього заходу є, по-перше, це виховання у дітей основ культури безпеки. На сьогоднішнє свято представлено більше 15 одиниць спеціальної техніки і безпосередньо приймає участь у підготовці та організації проведення 50 чоловік особового складу. 101. Відповідальність рятує життя. У
17:00 у дитячому містечку Казка розпочався концерт, організований обласним благодійним фондом «Доброта та довіра». В програмі 15 номерів від вихованців фонду та один від гуртка болгарської мови. Ксенія Бурдейна – одна з виступаючих. Я займаюся болгарською мовою. Ми сьогодні виступаємо зі своєю піснею. Весело, всі святкують цей день. Організаторка концерту Валентина Ткаченко говорить, очікують на свято 500 сімей. З них, по наших підрахунках, 100 сімей сироти на опікунстві, 250-300 родин – це соцслужба, ну і 100-150 в залежності від того, як люди прогулюються в Казці. Це незалежні мешканці Миколаєва, діти нашого міста, наше майбутнє. На відвідувачів концерту чекали конкурси, руханки та подарунки від спонсорів. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск завершено. Дивіться телевізійні новини Миколаївщини вже у понеділок. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре.